Доброго біблійного ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 26 квітня, ми з вами продовжуємо великопісні уривки, читати великопісні уривки книги Буття та книги Притчі Соломона. І традиційно починаємо з книги Буття. «І закінчив Яків заповідь синам своїм, і поклав ноги свої на постіль, і помер, і приєднався до народу свого. Йосиф упав на лице батька свого і плакав над ним, і цілував його, і повелів Йосиф слугам своїм лікарям бальзумувати батька його, і лікарі набальзумували Ізраїля. І виповнилося йому 40 днів, бо стільки днів потрібно для бальзумування, і оплакували його єгиптяни 70 днів. Коли ж минули дні плачу по ньому, Йосиф сказав придворним фараона, говорячи, якщо я знайшов благовоління в очах ваших, то скажіть фараонові так, батько мій закляв мене, сказавши, ось я вмираю у гробі моєму, який я викопав собі в землі Ханаанській, там поховай мене. І тепер хотів би я піти і поховати батька мого і повернутися. Слова Йосифа переказали фараонові. І сказав фараон, піди і поховай батька твого, як він закляв тебе. І пішов Йосиф ховати батька свого, і пішли з ним усі слуги фараона, старішини дому його, і усі старішини землі Єгипетської, і весь дім Йосифа, і брати його, і дім батька його. Тільки дітей своїх і дрібну, і велику худобу свою залишили в землі Гесем. З ним вирушили також колісниці і вершники, так що зібрання було дуже велике. І дійшли вони до Горен Гаатада при Йордані, і плакали там плачем великим і дуже сильним. І зробив Йосиф плач по батькові своєму 7 днів, і бачили жителі землі тієї Хананеї плач у Горен Гаатаді, і сказали великий плач цей у єгиптян. Тому наречено ім'я місцю тому плач єгиптян, що при Йордані. І зробили сини Яковові з ним, як він заповів їм, і віднесли його сини його в землю Ханаанську, і поховали його в печері на полі Махпела, яку купив Авраам з полем у власність для поховання у Ефрона хеттеянина перед Мамре. І повернувся Йосиф у Єгипет, сам і брати його, і всі, що ходили з ним, ховати батька його після погребіння ним батька свого. І побачили брати Йосифові, що помер батько їх, і сказали, що коли Йосиф зненавидить нас і захоче помститися нам за все зло, як ми йому зробили. І послали вони сказати Йосифові, батько твій перед смертю своєю заповів, говорячи, так скажіть Йосифові, прости братам твоїм провину і гріх їх, оскільки вони зробили тобі зло, і нині прости провину рабів Бога, батька твого. Йосиф плакав, коли йому говорили це. Прийшли і самі брати його, і упали перед лицем його, і сказали, ось ми раби твої. І сказав Йосиф, не бійтеся, тому що я боюся Бога. Ось ви замишляли проти мене зло, але Бог перетворив це на добро, щоб зробити те, що тепер є, зберегти життя великій кількості людей. Отже, не бійтеся, я буду годувати вас і дітей ваших. І заспокоїв їх, і говорив по серцю їх. І жив Йосиф у Єгипті сам і дім батька його. Жив же Йосиф усього 110 років. І бачив Йосиф дітей у Єфрема до 3-го роду. Також і сини Махира, сина Манасіїного, народилися на коліна Йосифа. І сказав Йосиф братам своїм, я вмираю, але Бог відвідає вас і виведе вас із землі цієї у землю, про яку клявся Аврааму, Ісаку і Якову. І закляв Йосиф синів Ізраїлевих, говорячи, Бог відвідає вас, і ви винесіть кості мої звідси. І помер Йосиф 110 років, і набальзумували його, і поклали в ковчег у Єгипті. І переходимо до книги Притчі. Відкривай уста твої за безмовного і для захисту всіх сиріт. Відкривай уста твої для правосуддя і для справи бідного і убогого. Хто знайде доброчесну дружину, ціна її вище за перли, упевнене в у ній серце чоловіка її, і він не залишиться без прибутку. Вона відплачує йому добром, а не злом, в усі дні життя свого, добуває вовну і льон, і з охотою працює своїми руками. Вона, як купецькі кораблі, здалеку добуває хліб свій. Вона встає ще вночі і роздає їжу в домі своєму, і визначає денну працю служницям своїм. Задумає вона про поле і придбає його, від плодів рук своїх насаджує виноградник. Підперезує силою стегна свої і зміцнює м'язи свої. Вона відчуває, що заняття її добре, і світильник її не гасне і вночі. Простягає руки свої до прядки, і персти її беруться за веретено. Долоню свою вона відкриває бідному, і руку свою подає нужденному. Не боїться холоду для родини своєї, тому що вся родина її одягнена у подвійний одяг. Вона робить собі килими, висон і пурпур одяг її. Чоловік її відомий біля воріт, коли сидить зі старішинами землі. Вона робить покривала і продає, пояси доставляє купцям фінікійським. Сила і краса одяг її, і весело дивиться вона на майбутнє. Вуста свої відкриває з мудрістю і лагідне наставляння на язиці її. Вона спостерігає за господарством у домі своєму і не їсть хліба неробства. Стають діти її, ублажають її, чоловік
і хвалить її. Багато було дружин доброчесних, але ти перевершила всіх їх. Миловидність оманлива і краса суєтна, але дружина, яка боїться Господа, гідна похвали. Дайте їй від плоду рук її, і нехай прославлять її біля воріт діла її. І переходимо до книги. Так, і на цьому все. До зустрічі, Боже вам благословіння. До зустрічі вечором.